Тема презентації – динамічне програмування. План цієї презентації. Перший пункт – поняття динамічного програмування. Наступний – послідовні монадичні формулювання. Далі – непослідовні монадичні формулювання. Та послідовні поліодичні та непослідовні поліодичні. Динамічне програмування – це загально вживана методика для вирішення широкого спектру задач дискретної оптимізації, таких як планування, редагування рядків, пакування та управління запасами. ДП розглядає задачу як набір взаємозалежних підзадач. Рішення підзадачі використовується для вирішення більш великих підзадач, поки не буде вирішена вся задача. Ми почнемо наше обговорення з простого алгоритму ДП для обчислення найкоротшого шляху графіку. Розглянемо формулювання ДП щодо задачі пошуку найкоротшого шляху між парою вершин у ациклічному графіку. Задача з найкоротшим шляхом – знайти найменш витратніший шлях між вершинами 0 та n-1. Нехай f від x позначає ресурси шляху з найменшими витратами від вершини 0 до вершини x. Таким чином f від 0 дорівнює 0, а для знаходження f від x вирішує задачу. Формулювання ДП для цієї задачі дає наступне рекурсивне рівняння. Це рівняння 1. Як примірник цього алгоритму розглянемо п'ятивузловий ациклічний граф, показаний на рисунку. 1. Задача полягає в пошуку f від 4. Його можна обчислити, задавши f від 3 та f від 2. Точніше, рівняння, яке знаходиться під цим рисунком. Тому f від 2 і f від 3 – це елементи набору підзадачі, від яких залежить f від 4. Аналогічно, f від 3 залежить від f1 та f2. А f1 і f2 залежать від f0. Оскільки f0 відомо, він використовується розв'язання f1 та f2 як вирішення для розв'язання f3. Загалом рішення проблеми ДП виражається як мінімум або максимум можливих альтернативних рішень. Кожне з цих альтернативних рішень будується шляхом складання однієї або декількох підзадач. Якщо R представляє витрати розв'язку, що складається з підзадачі x1, x2, xl, потім R можна записати як рівняння 2. Функція G називається композиційною функцією, і її характер залежить від задачі. Якщо оптимальне рішення кожної задачі визначається складанням оптимальних рішень під задач та вибором мінімального або максимального формулювання, як кажуть, є формулювання ДП. Рисунок 1 ілюструє екземпляр складу та мінімізації рішень. Вирішення задачі x8 складається з мінімум з трьох можливих рішень, що мають витрати R1, R2 і R3. Витрати першого рішення визначаються складанням рішень для підзадачі x1 і x3. Друге, склавши рішення для підзадачі x4 і x5. І третє рішення, склавши розв'язки до підзадачі x2, x6, x7. Ми можемо вирішити багато проблем за допомогою послідовних монадичних формулювань динамічного програмування. Зараз розглянемо задачі про найкоротший шлях для багатоступеневого графа та задачу пакування рюкзака 0,1. Я представлю паралельні алгоритми для обох і
вкажу на специфічні властивості, які впливають на цю паралельні формулювання. Розглянемо багатоступеневий граф рівнів R плюс 1, який показаний на рисунку 2. Кожна вершина на рівні i підключена до кожної вершини на рівні i плюс 1. Рівні 0 і R містять лише одну вершину, а кожен інший рівень містить n вершин. Ми називаємо вершину на нульовому рівні як початкову вершину S великий, а вершину на рівні R як кінцевий вузол R великий. Ціль цієї задачі – знайти найкоротший шлях від S до R. Оскільки всі вершини мають лише одне ребро, що з'єднує їх з цільовою вершиною R великий на рівні R, шлях зображений у рівнянні 2. Тому що рівняння 2 містить лише один рекурсивний термін з правої сторони, це монотипне формулювання. Зауважимо, що рішення підзадачі вимагає рішення субзадач лише на попередньому рівні. Отже, це послідовне монотипне формулювання. Використовуючи це рекурсивне формулювання для задачі найкоротшого шляху, вартість досягнення цільового вузла R будь-якого іншого вузла на рівні i. Далі розглянемо операцію множення матриці на вектор. При множенні матриці на вектор, якщо операція додавання змінюється мінімізацією і множення змінюється на додавання, то попередня система рівнянь є еквівалентною. Це в степені L плюс 1, де n множене на 1 вектор показує вартість досягнення цільового вузла з кожного вузла на рівні L. L плюс 1 та m. m є матриця n на n, в якій порожні i, j, тобто рядки ступці, зберігає вартість з'єднання вузла на рівні i в вузлі j та на рівні i плюс 1. Це матриця 1. Таким чином, задача найкоротшого шляху переформулювалася на послідовне множення матриці на вектор. На комп'ютері вирішення ДП починається з обчислення R в степені R мінус 1, рівняння 3. А тоді вираховується R множене на K плюс мінус 1, де K рівне 1, 2 і так далі. R мінус 2 використовує рівняння 4. Тоді це нульове враховується з рівняння 2, що було на попередньому слайді. Одновимірна проблема рюкзака 0,1 визначається наступним чином. Нам дано запас рюкзака C, множину i, n об'єктів номером 1, 2, 3, n. Кожен об'єкт i має вагу WE і приріст PE. Приріст і вага є цілі числа. Нехай V рівне масиву V1, V2, V3. Vn є вектором рішення, в якому v і t рівне нулю, об'єкт, який є не є в рюкзаці, і v і t рівне одиниці, який є. Ціллю є знайти підмножини об'єктів та поставити їх в рюкзак для того, щоб була рівність зображена на рисунку 3а, тобто об'єкти, що вміщуються в рюкзаці, і є максимізованими, тобто прибуток максимізовано на рисунку 3b.
Простий метод для вирішення цієї проблеми – врахувати всі об'єкти 2 в степені n з предметами n. Вибрати той, що вписується в рюкзак і максимізує приріст. Тут ми використовуємо формулу DP, яка є швидша за простий метод. Розглянемо f від i x. Має максимальний приріст для запасу рюкзака x, використовуючи тільки для об'єктів 1, 2 і i. Тоді f, n від c є вирішенням проблеми. Формула DP для цієї проблеми така, яку можна побачити на екрані. Це рекурсивне рівняння дає змогу досягти максимального приросту, коли поточна ємність рюкзака є рішення про включення об'єкту і може призвести до однієї з двох ситуацій. Об'єкт не включений, запас рюкзака залишається x, а прибуток не змінений. Друга, об'єкт включений, запас рюкзака стає x мінус w, та прибуток збільшується на p. Алгоритм DP вирішує, чи включати об'єкт, застосований на якому вибір, призводить до максимального приросту. Послідовний алгоритм для цього формулювання DP підтримує таблицю F розмірами n на c. Таблиця будується великій розтяженості рядків. Алгоритм спочатку визначає максимальний прибуток, використовуючи тільки перший об'єкт з запасами різних можливостей. Це відповідає заповненню першого рядка таблиці. Заповнення запасів в наступних рядках вимагає два запаси з попереднього рядка. Один з одного стопця і одного зі зміщенням колонки за вагою об'єкта. Таким чином, обчислення довільного введення f і j потрібно f i мінус 1 j і f i мінус 1 j мінус w. Це продемонстровано на зображенні 4. Обчислення кожного запасу займає час. Це формулювання є послідовним методичним формулюванням. Під задачі f і x організовані в n рівні для i рівне 1, 2, 3, n. Обчислення проблеми на рівні i залежить лише від підзадачі на рівні i мінус 1. Звідси формулювання послідовне. Формулювання є методичним, оскільки кожен з двох альтернативних рішень f і від x залежить лише від однієї підзадачі. Крім того, залежність між рівнями спалахують, оскільки проблема на одному рівні залежить лише від двох підзадач на попередньому рівні. Непослідовні монадичні формули динамічного програмування. Алгоритм DP для визначення найдовшої спільної підпослідовності двох заданих послідовностей може бути сформульований як непослідовне монадичне формулювання DP. Розглянемо рівняння 5.1. F і J позначає найдовшу загальну підпослідовність перших і елементів послідовності А і перших J елементів послідовності B. Метою задачі найдовшої загальної послідовності є визначення F від N, M. Представлення DP для цієї задачі є вираз F і J, де F і мінус 1, J мінус 1, F і J мінус 1 і f і мінус 1 і j. Наступний чином, яке показано в рівнянні 5.1. Даних послідовностей A, B вважають, що два вказівники вказують на початок послідовності.
Якщо матеріали, що вказують на два вказівники, є ідентичні, то вони формулюють компоненти найдовшої загальної послідовності. Відповідно, обидва вказівники можна збільшити до наступного матеріалу відповідно відповідних послідовностей, а також довжину найдовшої загальної послідовності може бути збільшено на одиницю. Якщо записи не ідентичні, виникають дві ситуації. Найдовша спільна підпослідовність може бути отримана з найдовшої підпослідовності А і послідовність, отримана шляхом переміщення показчика на наступний запис послідовності Б. Або найдовша підпослідовність може бути отримана з найдовшої підпослідовності Б і послідовності отримана переміщенням показчика на наступний запис послідовності А. Оскільки ми хочемо визначити найдовшу послідовність, максимум з цих двох має бути вибрано. Послідовна реалізація цього формулювання обчислює значення в таблиці F в спільному порядку. Оскільки при кожному записі є постійна кількість обчислень, загальна складність цього алгоритму це є fnm. Це формулювання DP є непослідовним одиничним, як це проілюстровано в рисунку 5а. Якщо розглянути вузли по діагоналі, як належить в одному рівні, кожен вузол залежить від двох підзадач на попередньому рівні та однієї підзадачі двох рівнів раніше. Формулювання є модедичним, оскільки рішення будь-якого і підпроблеми на рівні – це функція лише одного з рішень на попередніх рівнях. Зверніть увагу, що для третього випадку в рівнянні 5.1 обидва F і J мінус 1 і f від i мінус 1 j є можливим розв'язком f і j. І оптимальним рішенням є максимізувати на 2. Рисунок 2.5. Тобто рисунок 5. Показує, що ця проблема має дуже регулярну структуру. Послідовні політичні формулювання ДП. Алгоритм Флойда для визначення найкоротших шляхів між усіма парами вузлів у графі можна переформувати як послідовне формулювання ДП. Уявимо, що зазначений граф G, який складається з набору вершин V та набору ребер E, ребро від вузла I до вузла J має вагу C і J. Алгоритм Флойда визначає вартість D найкоротшого шляху між кожною парою вузлів і J. Вартість шляху – це сума ваг країв на шляху. Нехай D буде мінімальною вартістю шляху від вузла I до вузла J, використовуючи тільки вузли V0, VI і VK-1. Функціональне рішення формування ДП для цієї задачі має вигляд, який можна побачити на екрані, під рівнянням 6. Починаючи з D в степені N є найкоротшим шляхом від вузла I до вузла J. Використовуючи всі N вузлів, це також вартість загального короткого шляху між вузлами I і J. Послідовна формуляція цього алгоритму вимагає n ітерацій, і для кожної ітерації потрібно час θ n квадраті. Таким чином, загальний час виконання алгоритму це є θ n куб. Наступне це непослідовні політичні формули ДП. У непослідовних політичних формулювань ДП, крім обробки підзадач на рівні паралельно, обчислення можуть бути конвейерними для підвищення ефективності.
Я проілюструю це за допомогою оптимальної задачі укладення матриці в дужки. Оптимальне рішення задачі матриці матричних дужок. Розглянемо задачу множення n матриць А1, А2, АН, де кожна АІТ матриця з РІ мінус 1 рядків РІ ступців. Порядок, в якому матриці помноження має значний вплив на загальну кількість операцій, необхідних для оцінки допитку. Завдання задачі з дужками полягає у визначенні дужки, що мінімізує кількість операцій. Перерахувати всі можливі дужки неможливо, оскільки їх експоненціально багато. Нехай це і J – це оптимальна вартість множення матриць А, І – це і А, J. Цей ланцюжок матриць може бути виражений як результат двох менших ланцюжків А, І, Т, А, І, Т плюс 1 до А, К та А, К плюс 1 до А, J. Ланцюжок А, І, Т, А, І, Т плюс 1 до А, К в результаті дає матрицю розміром R і мінус 1 на RK. І ланцюжок AK плюс 1 до AJ отримує матрицю розміром RK на RJ. Вартість множення цих двох матриць R і мінус 1 RK і RJ. Отже, вартість укладення в дужки тих двох менших ланцюжків додається до С і К плюс С К плюс 1 Й плюс Р і Т мінус 1 Р К Р Й. Це породження наступне відношення повторень для задачі з дужкою. Це можна побачити на рівнянні 7. Дане рівняння зменшує знаходження значення C від 1 до N. Композиція витрат на ланцюжки матриці показана на рахунку 7. Рівняння 7 можна вирішити, якщо ми використовуємо підхід знизу вгору для створення таблиці C, яка зберігає значення C і J. Алгоритм заповнює таблицю C у порядку відповідному для вирішення проблеми з дужками на ланцюжках матриці збільшеної довжини. Візуалізуємо C, не забуваючи про заповнення таблиці по діагоналі. Це можна побачити на рахунку 8. Розмір діагоналі І відповідає вартості ланцюжків в матриці І плюс 1. З рівняння 7 ми побачимо, що значення С розраховується як мінімум С і К плюс С К плюс 1 Й плюс Р і так далі. Це можна побачити на рівнянні 7, де К може приймати значення з І до Й мінус 1. Тому числення C вимагає, щоб ми оцінили J мінус 1 і вибрати їх мінімум. Обчислення кожної частини займає час T. Обчислення C і J множини на час J мінус 1. Таким чином кожен запис в діагоналі І можна обчислити за часом Т, С, як показано на рівнянні. Для обчислення вартості послідовності оптимальних дужок обчислення алгоритмів N-1 ланцюжків довжиною 2
Це вимагає часу n-1 t, аналогічно обчислення n-2 ланцюжків довжиною 3 займає час n-2 2t. На останньому кроці алгоритм обчислює один ланцюжок довжиною n, це вимагає часу n-1 t. Таким чином, послідовний час виконання цього алгоритму є такий, як показано на рівнянні 8. Поступова складність алгоритму t та n3 розглядаємо паралельне формулювання цього алгоритму на логічному колі n. На кроці і кожен елемент обробки обчислює один елемент, що належить одному елементу і в степені th, по діагоналі. Елемент обробки p обчислює i плюс 1 стовбець матриці c. Це можна побачити на рисунку 8. Рисунок 8 також ілюструє перетин таблиці з різних елементів обробки. Після обчислення призначеного значення елемента у таблиці кожен елемент обробки відправляє його значення для всіх інших елементів обробки за допомогою цієї трансляції. Тому призначене значення для наступної ітерації може бути обчислене локально. Обчислення записів в таблиці C під час ітерації I займає час I T. Тому, що це відповідає вартості множення ланцюжків довжиною I плюс 1. Для всієї трансляції одного слова N елементів обробки займає час T логарифм n плюс t, n мінус 1. Це можна побачити на рівнянні під рівнянням 8. Загальний час, необхідний для обчислення записів по діагоналі i, є i t плюс t логарифм n плюс t, n мінус 1. Це можна побачити справа від рівняння 8. Час паралельного виконання цього алгоритму t та n в квадраті, оскільки продукт часу процесора t та n в кубі, що збігається з послідовною складністю цей алгоритм, є оптимальною по вартості. При використанні p елементів обробки, організовані на локальному кільці, якщо є n вузлів на діагоналі, кожен елемент обробки зберігає n ділене на p вузлів. Кожен елемент обробки обчислює вартість c, призначений йому записів. Після обчислення all-to-all broadcast відправляє вартість рішення під задачі для останнього обчислення діагоналі по всім іншим елементам обробки. Оскільки кожен елемент обробки містить повну інформацію про підзадачі витрати на попередній діагоналі, іншого зв'язку не потрібно. Час, потрачений на all-to-all broadcast pn, p ділене на n слів, становить t логарифм p плюс t n p мінус 1 ділене на p. Час обчислення n ділене на p записів таблиці i в степені th діагоналі. Паралельний час виконання. Так. Це все. Дякую за увагу.